Це Віка, їй 13 років. Вона ученицю інтернату номер 18 для глухих дітей. Сьогодні дівчинка – головна героїня перформансу. Її знімає одразу три камери. Кінозйомки в житті юної акторки вперше. Я сьогодні чувствовала себе уверенно. Не було неловкості. Як думаєш, чому? Тому що... Если бы я была не уверена в себе, я бы чувствовала неловкость. Но нет, я знаю, что нужно воспитывать в себе уверенность, и тогда все будет хорошо. Одного осіннього дня до інтернату завітали педагоги Київської кіношколи «KidsMovie» Svitlana Pogasii та Vadym Dotsenko. Вони запропонували директору Київського інтернату для глухих дітей прийняти участь в інклюзивному проєкті «Планета тиші 3». Ми вирішили, що ми попробуємо научить снимать кино каких-нибудь детей, которым нет возможности это сделать самостоятельно. Диво в тому, що саме за підтримки Українського культурного фонду в часи карантину реалізація проєкту стала можливою. Адже щороку громадська організація Міжнародний дитячий кінофестиваль «KidsMovieFest» збирала в одному просторі дітей прихідного віку, половина з яких – особливі підлітки з вадами слуху. Протягом тижня діти, навчаючись, створювали кіно. Ці івенти кожного разу давали шикарні плоди. Чуючі діти ставали толерантними, вивчали жестову мову і пізнавали планету тиші. Я сказала: «Привіт, мене звати Поліна, я мечтаю о собаці». Друга половина дітей з вадами слуху інтегрувалися в світ чуючих, здобували нові кінопрофесії і починали вірити в себе. Я думаю, що вони будуть віддалятися від нас, але вони вважають нас, і мені це дуже подобається. Мені подобається, що вони вважають нас, вчаться жестовому. Это уважение есть к неслышащим, просто знать жестовый. Здійснення мрій учнів інтернату для глухих дітей опинилося під загрозою через карантин. Завдяки наполегливості команди KidsMovie та підтримці Українського культурного фонду проєкт стартував. Для учнів, які забажали опанувати світ кіно, були створені всі комфортні та безпечні санітарні умови. Навчання почалося зі знайомства. Меня зовут Аня, и мне сколько? 14 факторов. Вы быстрее на пальчиком, 4 показываем. Угу. 4. Меня зовут Оля. Мені 13 років. Процес навчання в кіношколі побудований так, щоб всім було в першу чергу цікаво і корисно. Метою проєкту, звичайно, є створення перформансу чи фільму. Але насамперед психологічні позитивні метаморфози відбуваються саме під час процесу навчання. Особливо ефективними для глибшого коннекту стали перерви під час занять та уроки жестової мови, які проводили самі діти. 3 місяці учасники проєкту займалися акторськими, пластичними, мовними тренажами, працювали з психологічними вправами. Учні інтернату викладали жестову мову для тінейджерів, які не мають проблеми зі слухом. Ми, люди, які чують, дійсно недостатньо знайомі з проблемами особливих підлітків. Учні кіношколи – звичайні кияни. Зі всією відвертістю, емпатією та співчуттям пірнули в океан чужої біди. Діти вирішили присвятити сценарій вистави саме відносинам в родинах глухих дітей, батьки яких чують. Ця вистава – звернення до мам і тат, які навчать жестову мову. Діти в таких родинах почуваються самотніми, зневірюються в собі, ненавидять себе, а в подальшому і весь навколишній світ. Саме про це вистава «Мамо, поговори зі мною». Делаем с неслышащими спектакль, чтобы показать, что вот неслышащие тоже люди, что их обижать просто из-за того, что они нас не слышат, нету смысла. И вот когда вот ваши родители не учат этот язык, это вообще ужасно, потому что когда вы приходите домой, а вас никто не может выслушать и так далее, это ужасно. И мы показываем, что мы ради вашего же ребенка, вы можете выучить язык жестов.
Мне хочется, чтобы действительно родители давали больше времени и внимания детям, потому что ну, их нужно развивать. Если мы не даем им внимания, они потом, если мы им говорим потом, у человека мало возможностей в этой жизни, он закрывается. И я считаю, что наш педагог довольно большую играет роль, хотя, казалось бы, он довольно маленький, но при этом у людей, которым мы покажем, может полностью измениться мнение о том, как проявляется в сейчасшнем мире, забота, любовь. И вообще то, что люди готовы это дать, если их вообще попросить об этом. Завдяки карантинній ситуації в Україні команда KidsMovie була змушена відмінити показ на глядача та перетрансформувати і показати спектакль онлайн. Діти наполягали, щоб їх творіння зафіксували на справжні кінокамери зі професійними членами знімальної групи. Команда KidsMovie не змогла відмовити юним кінотворцям і влаштувала істинний Голлівуд. Все як у справжньому кіно. Учасники проєкту отримали гарну кінознімальну практику. Дали камеру. Я змог всіх поснімати. І знімати не дуже подобається на сайті. Фокус, така зйомочна рутина, мені це дуже подобається. Відтворили самостійно всі етапи кінозйомки, якими вже володіли або навчилися робити кіно на попередніх уроках в кіношколі KidsMovie. Я пытаюсь снимать документалку про то, как мы здесь готовим спектакль с глухонемыми детьми. Это очень весело, но очень сложно. Процес кіновиробництва змусив підлітків знаходити нові форми спілкування. Ставши одним організмом, підлітки створили перформанс від сценарію до монтажу. Прем'єра відбудеться після закінчення карантину у великому кінотеатрі Кіношколи. Олексій Паламарчук, Вероніка Фадієва та Анна Мітроніна. Спеціально для новин YouTube-канала KidsMovieFest.